Карпати засипає снігом, будинки, смереки, усі схили гірськолижного курорту Драгобрат уже запорошені снігом. Це добре видно з камер відеоспостереження і на кадрах, які спецскоро вислали глядачі. Отже, прогноз синоптиків про хуртовини на високогір'ї Карпат та Прикарпаття справдились. От так, наприклад, нині виглядає будівля обсерваторії на горі Піп-Іван-Чорногірський. Фото у мережу виклали рятувальники. Сніжить і на гірськолижному курорті Буковель. Там нині 1 градус морозу. Похолодання від сьогодні і до кінця тижня. Гідрометеоцентр обіцяв по всій країні.